Засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провели в сесійній залі райдержадміністрації. Меморіальну дошку пам'яті колишньому директору навчального закладу Ірині Миколаївні Зозулі відкрили у селі Розумниця. У Білоцерківському будинку органної та камерної музики відбулася презентація книги кандидата історичних наук Володимира Перерви. Напередодні Дня працівника освіти вітання з професійним святом приймали педагоги Ставищенського району. Вшанували професію педагога у Таращанському агротехнічному коледжі. З нагоди свята концерт для вчителів Білоцерківського району відбувся у театрі імені Панаса Саксаганського. Продовження теми. Найкращі привітання приймали з нагоди свята освітяни Тетіївщини. Спортивні новини.